Із міністра в актори. Євген Нищук приїде до Львова із моновиставою «Момент кохання». Захід є благодійний. Усі зібрані від продажу квитків кошти передадуть на потреби актора-заньківчанина Олеся Федорченка, який потрапив у моторошну ДТП цього літа. До слова, вистава «Момент кохання» за твором Володимира Винниченка у репертуарі Київського театру «Франка» уже майже 10 років. Постановка розповідає про історію людини, яка, розпочавши боротьбу за власну гідність, опинилася за крок до вироку. Відбудеться захід уже цієї неділі. Вона йде на камерній сцені, але аби ефект був відчутніший для нашої акції, то ми вирішили її перенести на велику сцену. Головний меседж – цінувати життя і кожну мить, і кожна зустріч, яка нам трапляється в нашому житті, вона не випадкова.